Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Крім зброї військової, є зброя слова. Боєць із Дніпра у перервах між виконанням службових обов'язків начитує вірші відомих українських класиків та пише свої. З підполковником капеланської служби Національної гвардії України Андрієм Карпенко ми познайомимося вже за мить, але спершу з його поезією. Вдивляюсь вдаль яскравих кольорів. Очима посміхаюсь небагато. Іду до мрії кожну дивну мить і вірю, що життя – це справжнє свято. Приймаю все, що нам дарує Бог. Надію маю, що колись у світі пройдуть всі негаразди і страхи, і будемо радіти, наче діти. Коханням жити – в повний вдих грудей і зустрічати день і ніч з тобою, бо той, хто побуває на війні, волає миру, заховавши зброю. Всевишній Боже, я молю тебе, почуй мій шепіт крізь горнило битви, моїх близьких і рідних збережи, почуй слова сердешної молитви. Землі пухкою грудочку торкнусь, яка красива наша Україна, за тебе, рідна, кожен день борюсь, моя красива і моя єдина. Благословенна батьківська земля, у вишивці, як в генетичнім коді, ти скрізь, в калині, в спії солов'я, в казках, у пісні, в мові, у народі. Пане Андрію, ми раді вас вітати в гостях у студії «Слава Україні». Героям слава, слава Україні, слава всім, хто сьогодні дивиться цей прекрасний канал. Ось цей вірш, який ми щойно побачили, почули, «Генетичний код нації». Так він називається. Він називається «Генетичний код». Так. Ви його написали вже під час повномасштабного вторгнення? Це було взимку, в лютому місяці цього року. Вона, ці вірші ввійшли в нову вже збірку, яка скоро вийде, вона ще народжується тільки, вона називається «Кохання загартоване війною». І переважно це про життя під час війни, про любов, про те, що відчуває чоловік на війні, хто його підтримує та хто в його серці. А коли ви почали писати вірші, скільки їх у вашому творчому доробку? І от, власне, хочу запитати, війна якось змінила їх зміст? Вона змінила… Ні. Війна не змінила зміст. Вона, напевне, змінила висловлювання мовою. Тому що я писав як рідною українською мовою, так і мовою, в якій нас виколисували в радянському світі російською. Тому вона повністю кардинально поміняла ставлення до того, що повинні бути вичурно українські вірші. Так, в цьому так. Але патріотизму в них менше не стало. Ні, в них не стало менше патріотизму, в них не стало менше захоплення нашими краєвидами і нашим тим, що вкарбовано в серці нашою землею, якою я дуже-дуже пишаюся. Тому певна перша збірка називалася «Я живу в раю». Вона написана під час повномасштабної агресії на Донбасі. Для багатьох війна почалася, для моїх побратимів, з 14-го року вона не закінчиться. А для багатьох вона йде вже більше 300 років. І я, будучи на Донецькому напрямку, бачив неймовірні краєвиди, наші ковил, як ото сонце встає. І тому збірка називається «Я живу в раї». А я хотіла запитати, от, до речі, про який рай може йти мова під час війни? Ви знаєте, мені одна відома поетеса сказала, ну я живу в аду, це нормально, а я живу в раю, це погано. Я кажу, от ви живете в аду, це ваше сприйняття світогляду, а я живу в раю. Тому що я люблю, мені сьогодні закортіло меду, солодкого янтарного вогню, розпеченого зорями на небі, місяцем, з якими я згорю.
Мені сьогодні присмаків чимало і липи, і терпкого полину, любистку, сіна, часнику і сала. О, як я всі ці присмаки люблю. Як я люблю оті луги зелені, о тебе з краєм море ковилути, синій неосяжне сяйне небо з яскравим колом мідним у маю. Це надзвичайно бути українцем, топтати стежку втоптану свою, тому налийте меду аж повінця за нашу землю, на якій стою. Люблю тебе, мій колосистий краю, де кожен колосок я впізнаю, хоча я, браття, раю ще не знаю. Але, напевне, я живу в раю. Ось якщо кожен буде відноситись до своєї землі, як до Едему, як до рідного раю, ми будемо берегти свою країну, ми будемо цінувати кожен колосок, який зізрів на нашій землі. От до цього я посилаю людей. Ось, до речі, цей вірш, він з нової збірки. Коли вона побачила світ? Вона побачила світ на початку повномасштабного вторгнення, тобто це в травні 22-го року. І ви знаєте, великий підйом та надзвичайна сила людей, вона допомогла мені зробити цю збірку, це і певні люди, які були дизайнерами цієї книги. Пані Людмила мені в онлайні просто зробила неймовірну таку от підхід до оформлення її. Оформлював своєю виставкою «Під небом Донеччини», яка була презентована у 2021 році. І вона війшла в цю збірку як ілюстрації цієї книжки. І, звичайно, я завдячую Михайлу Карпенку, який був, стояв, як кажуть, на народженні цієї книжки, допоміг мені зробити в друкованому вигляді. Це думки, які були протягом 14-го і 21-го року. Тобто це вона готувалася, я все намагався випустити цю книжку, але якось не наважувався. І от коли прийшла біда, я зрозумів, що ця книжка може допомогти певною культурною такою обороною стати на заваді нашому ворогу. І ця книжка, вона розповсюдилася по підрозділах. Тобто ви її просто так даруєте військовим? Так. Ну, це вона була надрукована в двох варіантах, і перший варіант, перший пілотний випуск, він взагалі розійшовся по підрозділам Національної гвардії. А ось такі відеоподібні, як ми бачили на початку програми. Це взагалі, ви знаєте, як вони народжуються, хто вам допомагає їх знімати і як далі ви їх розсилаєте? Такий посил був, звичайно, з перших днів всі намагалися подивитися інформацію, що відбувається взагалі в країні, що, де хто що. І багато відео в інтернет-контенті виходило різного. І я зрозумів, що ми захльобуємося в мертвій мові окупанта. Ми захльобуємось в тих матючах, які непритаманні нашій мові. І з-за того я почав викладувати контент, підтримуючи наших бійців на передовій, тому що я їх спочатку використовував не для загалу, а всім командирам. Кого знав, кого міг підтримати словесно, я підтримував словом Лесі Українки, Тараса Шевченка, Івана Франка, якісь певні уривки з Марусі Чурай, Ліни Костенко. Тобто це була і Борис Солійник. Я завдячую Богу за те, що перша моя професія була викладача сценічного мовлення. Ось такі подробиці дізнаємося про підполковника Нацгвардії. Мої зараз учні, вони на передовій, і цей Тимур Незамієв, він актор театру «Віримо» був, це і... На жаль, загинув мій один із учнів
Олексій Хільський, він зараз актор був каналу 1+1. І зараз через поетичне слово, в тому числі, ви підтримуєте зв'язок з вашими учнями. Так, в тому числі, я знаю, що деякі в мене хлопці і в 93-й бригаді після поранень, але оцей посил в перші дні, він дав можливість когось підтримати. Ми досить багато були на ротаціях. Це була і Волноваха, і це була і Угледар, управління культури. І я цим дівчатам, з якими я познайомився там, де ми організовували певні заходи з культурно-просвітницької діяльності для бійців Національної гвардії, та для загалу мешканців, підтримуючи як бойовий дух, так і певний посил становлення українського слова і самосвідомості на теренах Донеччини. Це дійсно важливо в наш час. І зараз, і от я їм пересилав. Тоді вони були в таких важких умовах. Це була якраз евакуація цих громадських організацій з їх будинків, з їх місць. А вони отримували мої вірші. І до сих пір з'єднання зв'язок із Маріупольським управлінням культури, з маріупольцями, з волноважцями, з Угледаром, з тими з Авдіївкою, Мар'їнкою. В мене з цими людьми до сих пір є зв'язок. І нещодавно ми бачилися з паною Валентиною, начальником управління культури Угледару, з дуже теплими згадками і подяками на мою адресу. Пане Андрію, ефірний час може сплинути швидко, хотілося б обговорити все. Я, власне, про музику ще хочу запитати. Знаю, що ви співаєте і дуже любите цю справу. Ось оцей кліп «Сходить сонце на Донбасі». Як він з'явився? Він з'явився на честь Дня Збройних Сил України у 2021 році. І ми його підготували з ансамблем «Крила в погонах ПВК «Схід», тобто протиповітряної нашої оборони. І це була така спільна праця двох людей, які, в принципі, знайомі більше 20 років. Це Андрій Чижик, майор протиповітряної оборони. Ну і, власне, ваш покірний слуга. Ми з ним спільними зусиллями записали ту пісню. А давайте подивимося, потім повернемося до розмови. Добре. Класно, щемно і патріотично. Ось ці люди, які поряд з вами, вони всі у військовій формі. Вони всі військові, і написана пісня «Слова»
були написані танкістом, а виконали якраз то нацгвардійці і протиповітряна оборона. Після нашої перемоги, напевно, буде ще більш щемний кліп. Я не маю сумніву в тому, що після перемоги ми всі будемо співати про те, щоб було і збулося наше майбутнє, вільна, незалежна, самостійна, рідна держава Україна. Щоб всі були щасливі. Так, вірші, будемо сподіватися, що це станеться якнайшвидше. Вірші та пісні – це не єдина ваша пристрасть. Хочу запитати про фотографію. Знаю, що ви організували авторську виставку у Дніпровському будинку мистецтв. Зараз наші глядачі зможуть побачити ці фото. Розкажіть, що на цих світлинах? Це третя виставка. Вона експонується у нас в будинку культури і ще вона експонується в Лос-Анджелесі і Торонто. Так. Тобто там це акції для того, щоб люди побачили все-таки, що таке Україна. І там написано, що таке, сама виставка називається «Стежками миру, дорогою війни». Тобто ми йдемо стежками миру задля того, щоб війна відступила від нас. Але те, що бачать наші хлопці, очима, от простого пересічного військового я показую те, що він бачить. Це виставка друга по своєму яка експонується в такому вигляді, зроблена не на професійну техніку, а на фотоапарат, на телефон в онлайн форматі, тобто їдеш, фоткаєш, потім вибираєш. І ось це фото ми щойно побачили, соняшники проростають з потрісканої сухої це землі. Це якраз символом була другої виставки, це «Під небом Донеччини», яка експонувалася, як я кажу вже, в моїй книжці збірці «Я живу в раю». І вона символізує все-таки таку висохшу землю Донеччини, понівечено, але через неї все рівно проростають ті паростки сонячників. Сонечки маленькі, які повертаються до нас і всміхаються. Ви знаєте, що сонячник, якщо не бачить сонця, він повертається до іншого сонячника і всміхається йому. Так і люди повинні один одного підтримувати, повертаючись. Власне, що ми робимо зараз, українці, у цей час? Гуртуємося, єднаємося. Тому це і став символом цієї потрісканої землі, яка все-таки буде плодючою. І вона виживе, тому що ми от такі от. А розкажіть про вашу родину. Хто вас підтримує, хто мотивує, хто на вас чекає? Я дуже завдячую кожному віршу, яку я присвятив от в останній збірці, яка називається «Кохання загартоване вірною», моїй дружині, яка є таким дороговказом, вона мене підтримує навіть під 2500 кілометрів. Зараз вона знаходиться, як багато інших родин, знаходяться за кордоном. І я постійно з нею, якщо можу, маю таку змогу, я з нею постійно на зв'язочку. А в останнє коли бачилась? Востаннє бачились наприкінці грудня минулого року. У мене була відпустка, якраз 10 днів мені дали, і дружина приїхала до мене, ми побачилися. Хочеться вірити, що якнайшвидше всі закохані зустрінуться і вже будуть разом до кінця життя. Повертаючись до вашої творчості, поезія, вокал, фотографія – це ще не все. Різьба по дереву. Розкажіть про це захоплення. В 2020 році відбулася перша виставка «Різцем. Народжені думки». Вона була разом з моїм батьком, який теж мене навчив цьому мистецтву. Я можу відкрити вам ще одну таку от секрет. Це ще не останній моє хобі. Це одне з хобі – це вишивка. І от я почав вишивати одне пано в 14-му році. І я його вишиваю вже. От при кожній ротації я беру ту вишивку з тими нитками з собою.
Вона була зі мною в перші дні повномасштабного вторгнення. І в перші дні АТО теж вона зі мною була, і при кожній ротації вона зі мною. Я не знаю, можу вишити всього два хрестика, а можу трошки побільше. Тож треба, щоб час на це був. Так, але от ця вишивка, вона спочатку дивувала всіх моїх колег-офіцерів, що під час відпочинку я брав нитку і сидів і вишивав. А потім, ну, як для чоловіка, потім це надскладне завдання. Потім вже була інша така, такий момент, що хлопці повірили в те, що поки коли я довишиваю цю вишивку, закінчиться війна. Та довишивайте вже скоріше. Тому я це і роблю. Дякуємо вам. От знаю ще дещо про вас. Рівно 20 років назад ви вперше спробували себе у ролі ведучого на одному з місцевих телеканалів. Це був 51-й Дніпро, або Державний Дніпровський, я не знаю. Та, за... Суспільне зараз називається. Зараз, напевне, ну, я не слідкую. І ви вели ранкове шоу. Я вів ранковий коктейль, ранкове шоу. Це була така інтересний досвід. Понад 3 роки вів передачу, завдячую, звичайно, такому досвіду. Це було надзвичайно. Підказують мені колеги, що ефірний час сплинув швидко. Наостанок я пропоную вам бліц. Буду ставити короткі запитання, а ви спробуйте, будь ласка, на них коротенько відповісти. Поїхали? Будь ласка. Підполковник Національної гвардії, який пише вірші, знімає кліпи, фотографує, різьбить по дереву. Все ж, що із цього всього на першому місці? Захист країни. Любими методами і способами. Ми маємо робити те, що ми маємо робити гарно, але нас то, щоб захистити нашу державу. Морально, ментально, бо будь-якому. Бо тільки слово береже в основі безсмерті української душі. Пане Андрію, якби була нагода щось змінити в своєму житті, чи змінили б? Не поміняв би нічого, окрім війни. Якби її не було, клятої, було б, напевно, набагато краще. А більше нічого в своєму житті, нічого не жалкую. А ким мріяли стати у дитинстві? Військовим. З того моменту в мене в дворі пам'ятають, як дитину, яка ходила в пілотці, в гімнастерці, у походи кудись, хотіла стати військовим. До речі, перші книги мої були «Книга будущих командирів» і «Книга будущих адміралів». І, до речі, от така ж ситуація, що я в пілотці, в гімнастерці читав вірші, стоячи на лавочку біля під'їзду, ветераном Великої Вітчизняної. А скажіть, будь ласка, чи є ще така професія, чи, можливо, хобі, яке б хотіли опанувати на майбутнє? Я опановую зараз професію. Точніше, це не професія, це певна доля, тому що я навчаюся в семінарії, і це одне з служінь. Так, напевне, ще психолог. Теж після війни ця професія буде актуальна. Чи потрібний гарний настрій для творчості? Гарний настрій потрібен завжди. В яких би ти умовах не був, де б ти тебе не заносила земля, куди б ти не пішов, настрій повинен бути скрізь. Ти його повинен, якщо людина впала, ти її повинен своїм настроєм хоча б підняти. А от коли ви сумуєте, чи вас щось дратує, як даєте раду негативним емоціям? Молюся. І це, звичайно, допомагає. Тому що все, що нам дарує Бог на цьому світі, це не просто так, це значить, це певні умови спеціально для тебе. І їм потрібно дякувати. Ви любите дивувати рідних сюрпризами, подарунками? Так. Кого і коли, і чим востаннє здивували? Останній раз, ось 19 числа, я, напевне, здивував свою дружину, тому що дякувати інтернет-ресурсам є така можливість заказати квіти і в онлайн-режимі. І мої товариші, які зараз там певною мірою знаходяться в Німеччині, вони привезли букет моїй коханій дружині на річницю нашого
шлюбом. 19-го. До речі, ще ми вас вітаємо. Ви ще той романтик виходить. Що зробити найперше, коли настане наша перемога? Буду далі захищати країну. Тому що перемога – це для пересічного громадянина вона закінчується тоді, починається тоді, коли закінчується війна. А в нас є ще службово-бойові завдання, службові обов'язки по захисту миру, честі, свобод і громадян як зовнішньої, так і внутрішньої агресії. Тобто права і Конституції ми повинні захищати. Дякуємо вам, пане Андрію, за вашу позицію. Ось за цей погляд у перспективу, у майбутнє. Це дуже важливо зараз. Я нагадаю, Андрій Карпенко, підполковник капеланської служби Національної гвардії України, сьогодні був в гостях у студії. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.